1300 метрів квадратних ігрової території. По всьому нашому периметру буде відеоспостереження. Все це буде видно і вже змахлювати не вийде. Бомба буде з циферблатом, з кнопками, які можна вводити пароль. Вітаю, друзі! Ми в гостях у «Резервіста», і сьогодні з Миколою ми проговоримо про той турнір, який буде відбуватися цієї суботи, 20 січня, у Києві на новому, не побоюся цього слова, найкращому полігоні в Україні. І чому він саме найкращий, якраз ми сьогодні поспілкуємося. Окрім того, з Миколою ми сьогодні поговоримо і про те, що буде тут відбуватися, і що взагалі чекає на учасників. Вітатись ми не будемо, бо це дуже дивно, ми з тобою вже привіталися кілька разів. Тому коротко розкажи, будь ласка, тому що той шорт, який вийшов, ну, мені здається, його мало, бо ти розповів дуже багато відео, але обмежений по хронометражу, на жаль, краще більш детально проговорити. Да. Вітаю, дивіться, друзі, в нас наший полігон має 1300 метрів квадратних ігрової території. Ми побудували на ньому дуже багато будиночків, лабіринтів, на яких можна буде цікаво провести свій час. Для контролю такої великої території також встановлені камери. По всьому нашому периметру буде відеоспостереження, тобто ніхто, скажімо так, з порушників не залишиться, скажімо, непокарним. Маклауди, стережіться, якщо люди ще будуть з трасерними кулями, то все це буде видно і вже змаклювати не вийде. Так, також в нас на наших мертвяках вони будуть захищені від нашого зовнішнього, скажімо так, дійства на полігоні. Також на мертвяках ми влаштували пункти обігріву, там буде тепло, там будуть монітори для спостерігання для наших учасників під час самої гри. Буде можливість побудувати стратегію, за якою буде працювати команда. Сюжет ми видумали в стилі Counter-Strike, тобто кожній команді буде виділятися 3 раунди для гри. Два з яких вони будуть грати за терористів і контртерористів. Нашим терористам ми видаємо страйкбольну бомбу, повномасштабну, здорову, з кодами, з усім. Для встановлення для контртерористів буде комплект розмінування. Тобто буде чим робити дефюз? Дефюз. Добре. Питання, тобто один раунд за терів, один за контрів. Так. А третій? А третій буде в нас десматч. Тобто це вже буде гра на вибуття до останнього гравця. Буде безкоштовне кава-чай. Так, звичайно. Ми нашим клієнтам завжди хочемо дати максимальний сервіс, тому на всіх пунктах буде кава, чай, глінтвейн і можливість приємно поспілкуватися між собою в приятній, комфортній обстановці. Безалкогольний. Так, так, наголошую. Дивись, ти ще казав, що після цього заходу, і як на мене це правильно, тому що посередині заходу робити якісь обіди, це потім, ну, деякими бігати вже не захочеться, я особисто хочу спати після того, як поїв. То буде ще якась така невеличкий варіант перекусу чи повноцінна їжа? Це буде повноцінний в нас, скажімо так, обід / вечеря, тобто, да, можна буде відновитися. У нас розташоване біля нашої території місце, де можна буде ще раз відпочити, така більш менш польова кухня. Під час повітряної тривоги, те, що ми з тобою вчора говорили, що є бомбосховище і захід буде зупинятись, всі, ну, дислокуються саме в бомбосховище. Коротше, по ситуації і турнір, якщо що, буде продовжений. Продовжений. По самій тій же бомбі поговорити. Як вона буде працювати і що то за комплект розмінування? Щось перерізати чи просто натиснути кнопку і в мене перед очима пройде там тру-ту-ту-ту-ту? Бомба буде виконана за всіма такими страйкбольними стандартами. Вона буде з циферблатом, з кнопками, які можна вводити пароль. Тобто, да, запрограмована спеціально на одну хвилину. Після встановлення вона здетонує. Це буде як шанс для наших терористів комбекнутися у випадку великих втрат в команді. Комплект розмінування буде виглядати як звичайна картка, якою ми користуємося під час проходження якихось турнікетів. Вона дозволить дезактивувати цю бомбу, підійти до неї і з плином часу вона деактивується.
Два питання. Перше питання стосовно повернутися терористам, якщо суттєві втрати. Як це буде виглядати і які втрати будуть суттєвими? Чи це в відсотках, чи як це буде? Ми турнір хочемо провести 8 на 8. Якщо в терористів буде два місця, де можна буде закласти цю бомбу, вони будуть позначені А і Б плентом на нашому бетоні. Тобто, да? Якщо терористи зайшли в цю зону, в них буде якраз змога, в одного гравця буде бомба, в того гравця, в якого вона є, закласти цю бомбу і зачекати, поки вона здетонує, захищаючи її. Тим самим це буде умова перемоги наших терористів. Контртерористів, якщо вони не встигли знищити терористів, а терористи заклали бомбу, то їм треба буде знайти цю бомбу закладену і знешкодити її. Добре, а друге питання стосовно, чи є якась затримка спрацювання цієї карти для розмінування, чи це миттєво відбуватись буде? Після того, як контртерористи піднесли карту до бомби, їм потрібно буде ввести код. Код я кожному скажу вже безпосередньо під час самого старту. І після введення коду бомба буде деактивована. Уточнення тепер, безпосередньо після старту це вже не буде мати такого сенсу. Може там, умовно кажучи, за 15 секунд до старту? Так, да, я думаю, так. Буде код, може, скоріше за все, мінятися, будемо дивитися по ситуації. Кожний умовно раунд. Так. Я так розумію, що буде кілька бомб, тому якраз це буде можливість і громайстрам якраз цим і займатися після кожної заміни. Все вірно. На кожному мертвяку також у нас буде і громастер, який буде слідкувати за порядком, який буде от якраз надавати сервіс, чай, кава і тому подібне, і слідкувати за загальною обстановкою. Тому що на мертвяках встановлений монітор з камерами, ПК і це все має бути під контролем. Це, я думаю, що буде, м'яко кажучи, круто. І, знову ж таки, те, що я бачив, те, що воно змінюється, вчора перший день я приїхав, побачив, мені це сподобалось. Другий день воно вже змінено. І я розумію, що процес розбудови йде, і тому сам полігон до моменту старту самого турніру і відкриття полігону, він, я думаю, буде суттєво відрізнятися від початкової стадії. Ми після турніру з понеділка по п'ятницю запускаємося в такому нашому буденному режимі, тобто да, ми будемо працювати з 9 до 23 години, і на кожен день в нас придумані унікальні, скажімо так, сценарії для проведення ігор, такі як пограбування банку, знову ж таки, контроль точок, точки будуть знову ж таки не просто флаги, а такі теж механічні, да, на які ти повинен приходити, натискати кнопку, відраховується кількість часу контролю твоєї точки і тому подібне. Було написано в канві, що ті гравці, ті команди, які вибули, які не займають призові місця, і, до речі, про призові місця треба теж поговорити. Як буде відбуватися питання очікування, скільки часу і взагалі таймінг самого заходу? Там, з котрої там умовно заїзд, з котрої старт і до котрої приблизно це буде все відбуватися? Ми плануємо відкрити реєстрацію о 9-й годині. Після відкриття ми проведемо, скажімо так, наше шикування повноцінне з інструктажем, з технікою безпеки, як себе правильно поводити на цьому полігоні. Роз'яснимо всім нашим гравцям сценарій. І по моменту прибуттю цих команд ми будемо вже запускатися в самий турнір. Тобто, да, якщо під час нашого ігрового процесу будуть додавлятися команди, вони відповідно будуть створювати інші, скажімо так, турнірну сітку і може змагатися за свої призи. В кінці буде один переможець і друге, третє місце. Всі вони отримують цінні призи, про які я вам скажу чуть пізніше. Далі, якщо команда вибула, скажімо так, в перший раунд, турнір, тобто, да, це їй не завадить, скажімо так, продовжувати гру, просто насолоджуватися самим Airsoft'ом. Коли і гравці всі відіграють, ми знову ж таки розподілимося нормально і будемо змагатися вже між собою в такій дружній обстановці. Але вже не за призи. Так. А стосовно призів? Спонсором нашого турніру являється магазин Strike Shop. Тому що ми завжди готові до страйку. Вони нам любо представлять за перше місце нову страйкбольну гвинтівку високої якості. За друге місце в нас буде пістолет на грінгазі. І за третє місце страйкбольний коліматор.
Це круто, і за цим варто приїхати. Навіть насправді, якщо чесно, я б не за призи просто приїхав. Те, що я побачив реально вчора, мені вже хочеться побачити і відчути на практиці всі ці конструкції. Автомобіль, я думаю, трішки там можна було його побачити. Питання по обмеженням, що буде дозволено, що буде заборонено. Я читав, що сомелі заборонено 100%. Так. Одиночний... Тільки на одиночному вогню працювати. Ми прихильники механічних магазинів, тому якщо навіть приїдуть гравці зі своїми бункерними магазинами, в нас є змога забезпечити всіх механічними магазинами. Тобто, да, щоб не було в нас моментів, де потрібно щось підкручувати, десь воно холостить, ми видаємо механічні магазини. Також ми забороняємо перекидувати гранати через будинки. Уявимо, що там стеля. Стеля, і користуватися цим ніхто не буде. Все решта – звичайні наші всеукраїнські стрибольні правила. Ну, стосовно тієї ж стелі, на превелику радість, на щастя, тут є і камери, окрім майстрів, тому що по факту десь щось можна прогледіти. А камера бачить все, і людина така, ага, слідкуємо, а диви куди, скажи йому, щоб він так більше не робив. Так. Наскільки вже величезна кількість людей зареєструвалась? Бо мені після вчорашнього відосу вже в приватні повідомлення почали так потроху писати. На сьогоднішній день точну кількість я сказати не можу, але ми очікуємо вже понад 100 учасників. Тобто, да, є в нас учасники, які навіть хочуть приїхати з Польщі, тому ми дуже раді цьому. Реєстрація буде проходити швидко, тому що в нас буде два вікна реєстрації, видачі. Людина після того, як прийшла, отримає браслет, то що вона зареєстрована. Далі йде до пункту видачі, отримує зброю. Є в нас кімната переодягання, де можна нормально швидко переодітися. І зона очікування, знову ж таки, тепло, комфортно і тому подібне. Далі всі гравці відправляються на розподільчу зону, де ми вже визначимо кожну команду, розпишемо їх, запишемо їх в турнірні таблиці. І, в принципі, ми будемо готові вже до самого турніру. Хронографування і маркування команд. Як це буде відбуватись? Всі гравці, які приїдуть до нас з власним спорядженням, під час реєстрації будуть проходити обов'язкове хронографування. Воно буде доступне у нас в кожному вікні реєстрації. Для цього буде спеціально виставлено захисне таке полотно, да, куди можна буде швидко, нормально відхронографуватися і далі чекати свого часу. З приводу того, як гравці будуть маркуватися. Відповідно, ми можемо самі замаркувати всі команди, давши їм, скажімо так, пов'язки номерні. Якщо команда має свій якийсь спосіб маркування між собою, вони можуть використовувати його. Про паркування. Якщо ми говоримо про 100 вже як мінімум зареєстрованих, то, ну, як завжди, в нас дуже багато людей, на превеликий жаль, не реєструються перед заходом. І, як на мене, це величезна проблема, тому що потім і гравцям важко, і організаторам. Тому краще робити це завчасно. Я розумію, що зараз час дуже такий, м'яко кажучи, нелегкий, щоб планувати свій там наступний день. Так. Ну, класичне питання на співбесіді, ким ви себе бачите там у нашій компанії через 5 років, так, зараз перевели на питання там, ким ви себе бачите через 5 днів. Але тим не менш, якщо ви все ж таки хочете, краще зареєструватися і зняти, аніж не зареєструватися і приїхати. Тому, поки є час, робіть це. Усі корисні посилання, в тому числі і на реєстрацію, будуть в описі і закріплені в першому коментарі під цим відео. По паркуванню, чи вмістяться тут всі автомобілі? У нас перед входом в полігон можна зручно припаркувати свій автомобіль, але якщо ви приїдете першими, далі вже буде з парковкою трошки важче, тому що наш полігон знаходиться недалеко від дороги, але все рівно є місце, де зупинитися. Тобто майте це на увазі. Окрім того, що Микола вже розповів, про те ж паркування, варто робити, як завжди, своє спорядження в баулах, коробках, транспортувати, не перевдягатися і зайвий раз не демонструвати, що ви несете. Ви і так будете, скоріш за все, в тактиці. З приводу контроля самого турніру ще. В нас є можливість спостерігати за ним не тільки через відеокамери, а й піднятися на поверх вище. Тобто гравцям безпосередньо на самому полігоні і громмайстер не буде не заважати ніяк. Тобто, да, гравці можуть спокійно собі переміщатися, нікого не буде демонструвати.
маскуватися і тому подібне. Окрім того, що не буде, як ти кажеш, заважати, він не буде його дійсно демаскувати. Тому що коли ходить якийсь там оператор, чи фотограф, чи ігромайстер, зазвичай ти розумієш, що ну, на тебе зараз дивиться ще й супротивник, або ти розумієш, що там, якщо він там дивиться, треба роздивитися, де конкретно сидить той супротивник. Ну, як мінімум, гранатку кудись кинути. Тому це величезний плюс, але я сподіваюся, що висоту ніхто з ваших ігромайстрів не боїться, бо я заліз, мені було лячно вчора. Ні, висота ні, добра. Да, ми до цього звикли. Стартом кожної нашого раунду буде звуковий сигнал, тобто ніхто нічого кричати не буде, не зривати горло. По звуковому сигналу команди будуть готові вступити в бій. Тобто сигнал поїхав і всі в старт. Так, всі в старті. Ну що ж, друзі, я думаю, що насправді дійсно додавати нема чого, окрім вашої реєстрації. Готуйтесь, тренуйтесь, ще є час. Підписуйтесь на наш канал, ну, слідкуйте також за нашими сторінками в соцмережах. І Ready for Strike. Ну і, звісно, не забуваємо переказувати гроші у фонд «Повернись живим». До зустрічі і не тільки на турнірі.